Коли з рідними батьками, ти без хатку, у Запоріжжі, в родині безпритульних, вилучили 4-річного хлопчика, який мусив мешкати з татом і мамою у покинутій будівлі на околиці міста. Дитина нині у безпеці та під наглядом лікарів, утім батько певний, що сина забрали безпідставно, адже днями він саме збирався віддати малюка родичам, тож збирається повертати дитину. Андрій Почтів далі. Ця занедбана споруда на околиці Запоріжжя – недобудований гуртожиток. Саме тут днями правоохоронці натрапили на родину без хатків із маленьким хлопчиком. Дитина гралася у смітті серед розкиданих шприців та горілчаних пляшок. З хлопчиком перебували також чоловік та жінка. Вони назвалися батьками даної дитини, але ніяких документів ні на дитину, ні в них не було. Названі батьки перебували у стані сп'яніння. Ну так, оказалося, від життя хорошого. А скільки ви здесь живете? Це тато 4-річного хлопчика, якого відібрали правоохоронці. Чоловік називається Максимом та жаліється, що опинився у скруті через життєві обставини. У лігві безхатько відпочиває сам. На запитання, куди і поділася його дружина, кидається на камеру. Уберіть камеру. Тим часом у палаті вже чистий і нагодований Максимко разом із лікаркою старанно розмальовує в альбомі зайчика. А потім будеш глазки розрисовувати, якого цвіту? Так, я розрисовую. На питання дорослих, скільки тобі років, показує 4 пальчики. Скільки тобі лет? Говорить Максимко невиразно, тож пояснити, як він з батьками опинився у тій покинутій будівлі, не може. Ти з ким жив? Тільки з мамою? З мамою, папою. Ребенок болен, вірусна інфекція, ребенок кашляє, насморк. Вот. А в цілому ребенок дуже класний, дуже позитивний, дуже любить грати. Кушає все. А ще, кажуть медики, дуже сумує за мамою. От тільки що він при вас сказав, що мама його любить. Нам відомо, що мати била дитину, мати фізично її карала і залякувала, що якщо вона не буде слухатись, вона віддасть її до дитячого будинку. Соцпрацівники кажуть, про цю непевну родину без жодних документів їм повідомили сусіди ще на початку літа. Тоді подружжя, що переїхало до міста з селища, винаймала квартиру. Та після відвідин інспекторів служби у справах дітей родина зникла. Напередодні без хатків із малим помітили мешканці сусідніх багатоповерхівок і викликали правоохоронців. Ну, вони між собою там кричать, там буває, що. А так, щоб ребенка там трогали. Ні. В садик, звісно, не ходять, так? Да? Ні, це який садик, ну, що наркоман. Натомість батько хлопчика вважає, сина в них забрали даремно, адже Максима от-от мали би прихистити його родичка. А ви хотіли, щоб ребенок з вами залишився? Та, звісно, за мною. Мені прямо сестра забрала ребенка. Моя сестра приїхала і забрала. Будеш питатися ребенка забрати чи ні? Звісно, буду. Утім, у службі у справах дітей налаштовані рішуче. Соцпрацівники вже готують документи до суду щодо позбавлення батьківських прав. Ця родина мігрує, вона дійсно підпадає під складні життєві обставини, але те, що ми бачимо, і те, що дитині є дійсно небезпека, на комісію буде виноситись питання про позбавлення батьківських прав. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.